що, друзі, всіх вітаю. Сьогодні приїхали на риболовлю тим же складом, як і остання була рибалка. Це з Дімоном, з Владом. І приїхали на річку Псел. Сьогодні у нас 30 грудня. Вже завтра буде Новий рік. І ось така, бачите, погода стоїть у нас. Плюс 6 градусів десь сьогодні в день передають. Річка повністю відкрита від криги. Сьогодні така класна погодка. Вітру, не сильний вітер буде. І порибалимо сьогодні на спінінг. Така передноворічна риболовля. Завтра вже Новий рік. Хотілося всіх привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом, побажати здоров'я, в першу чергу військових привітати. Я знаю, мене військові дивляться, і хотів побажати їм здоров'я, і щоб всі вони живі, здорові повернулися додому, до своїх родин. Ну і також нас, цивільних, привітати, щоб побільше допомагали військовим, донатили, і цим самим наближали нашу перемогу. Всім добра, миру, друзі, і скорішої нам всім перемоги в 24-му році. У нас вже все зібрано, човни зібрані, і будемо розпочинати риболовлю, так що погнали рибалити. Майже 8 година, вже бачите місце теж, де ми осінню приїжджали сюди, з хлопцями рибалили. Ось вже човника спускаємо на воду і зараз будемо випливати. Сьогодні Дімон з Владом на одному будуть човні на моторі плавати, ну а я на своєму грибному буду. Отут стояла крига біля оцього місця якраз. Так що палками відштовхували такі глиби криги. Ну, поплила крига. Владик моторчики таскає. Привіт. Так що, друзі, будемо зараз розпочинати. Так, ну що, друзі, зараз 8 годин, розпочинаємо риболовлю. Сьогодні брав з собою два комплекти. Два скаї, і джиговий, і твічевий. Ну, поки що розложив джиговий, буду розпочинати з джигу. Це мій 3.14 скай, і котушечка тут у мене Дайва Фуега 4000. Шнурочок 0.8, Сіглон Едвенс, восьможилочка. І ось поставив такого ось твістерка, це Select Фрік, Slim Фрік, 3 дюйми, і буду пробувати на нього джигувати. Будемо сьогодні дивитися, як щучка активна чи не активна. Ну, повинна сьогодні якось проклюнути. Були ми ось нещодавно з Тьомою на малій річці у нас по місту Сировоці. І щука, ну, реально активна була, клювала. Так що сподіваюся, що на Пслі також сьогодні вона проклюне. Ух ти, йо, друзі, є перше клювання. І це окунь. Ось дивіться, клюнув перший окунець на цю приманочку Фрік. Слім, 3 дюйми. Ось такий окунчик. Третій закид я роблю, і є перша рибка на сьогодні. Окунь. Ну, сьогодні ми за щукою приїхали. Так що окунців будемо сьогодні відпускати. Ось такий ось окунець. Давай, додомку. Ух, є, друзі, підсіла рибка, щука. Ось перша. Ну, вона взяла без клюваки. Без клюваки просто підсіла і все. Є перша рибка на сьогодні.
Так, щучка, постривай, постривай, іди сюди. Ось така, друзі, щучка. Це така невеличка, таку зараз ми відпустимо. Ну є, перша клювока, ось Freak Slim спрацював. І перша щучка. Ось бачите, піявочки трохи на неї є. Ну так небагато, реально, піявок небагато. Тобто вона не дуже і пасивна, я вам скажу. Так, ну що, друзі, таку щучку ми відпустимо. Це така десь, ну, грамів 500-600 десь така щучка. Вона не залікова, так що хай пливе. Росте до трьошечки. Давай, дякую за клювання. Пливи додомку. Так, друзі, стали зараз, а скільки, 9 година десь, може більше, стали, так, човнами зв'язалися, випити по крові. Я сьогодні дві рибки вже побачив, ну, а хлопці поки ще не бачили, ну, думаю, все буде сьогодні, так що, давайте, по крові, за вихід. Пепсі-колкою. Да, пепсі-колкою. На антибіотиках всі. Да, така пепсіколка трохи зі сливовим компотом. Вон, друзі, яка сьогодні класна погодка. На воді штіль. Сонечко вийшло. Та ти що, красота. Реально дуже файно так сьогодні. І ще й клюваки якісь є. Так що, круто. 50 грам випало. Ну да. Вон, друзі, Дімон взяв шнурочка, така щучка невеличка, але клювака є. Проти сонця не видно. Ну ось така. Так, ну що, друзі, зібрав я ось спінінг твічевий, скай свій. Хочу спробувати половити на воблери. Зараз піде такий відрізок річки, де камишик, мілячок і воблерами, мені здається, там буде цікавіше, чим джигом половити. Зараз ось поставив такого яскравого дементора, який працював у мене все літо, всю осінь пропрацював класно. І спробуємо на воблери. Давненько я вже на воблери не ловив. Хочеться потвічити. Друзі, Дімончик відзначився, така трофейна, можна сказати, щучка. Кіло 600. Кіло 600. Взяла на рака. Фіолет, флагманівський рак. Фіолетик працює. Ось, друзі, така у нас сталася неприємність. Владік купив вчора, чи коли ти? На днях купив новий спінінг Азура Сафіна. А до скольки він грам? Де тут? А ось 0,3-4 такий ультралайтік. І сьогодні зламав спінінг. Реально, просто на закиді 4 грами кидав. І ось, дивіться, зламався спінінг. Просто, ну це просто Азура. Що сказати? Просто Азура. Реально, ну, ніяких... Азура? Гавно! Так реально, ніде нічого не бився і ось така халепа реально сталася. Чесно скажу, ну дивився на Владіка, тоді не було ніяка ні перехльоста, ні удара об гілки. Тобто, от, ну, просто на захист. Ось Дімончик свідок, просто на рівному місці, ну реально зламався спінінг.
Ну, я думаю, флагман піде нам на зустріч і замінять цю палку на нову. Так що гарантія на них, певно, повинна якась бути. Ну, будемо сподіватися на розуміння. Да. Так, ну що, друзі, зараз майже вже 12-та година. Немає кльову. Ото Дімончик взяв, кіло 600 чучку, оце клювака була і все. Зараз ось пройшли оцей камиш, джигом взагалі клювак нема. Зараз хочу пройти цей камишик на воблери. Можливо, якась зміна і щучка відреагує на воблери. Друга на сьогодні щука і третє клювання. Спрацював все-таки цей же ж. Багато я пробував і на воблера, і іншим силіконом. А Freak Slim працює цей. Ось така, друзі, щучка. Хоч і невеличка, але клювакою порадувала, і то добре. Зараз вже збиралися обідати, і ось якраз перед обідом вона клюнула. Невеличка, але клюнула. Да, це, звичайно, не така, як у Дімона, гарнюня півторашка, але клювання було, і то добре, так що відпускаємо цю щучку. Так, віддай мені. Віддай мені приманку, і ти. Так, все, давай, щучка, рости до п'ятерки. Поплила. Давай, давай, давай. Пішла. Так, ну що, друзі, будемо обідати. Зараз вже пів першого. Такі у нас результати до обіду. У нас з Дімоном по 3 риби, да, по 2 щуки і по окуню. Ну, а у Владіка тільки зломаний спінінг і 0 риб. І гарний настрій. Да? Ну нічого. Сподіваємося, що після... І 3 кілограма сала. Сподіваємося, що після обіду хоч якось проклюне щучка. Хоча тут, ну, люди кажуть, що, ну, клює. Значить, ми не підібрали ключик. Так що будемо підбирати. Будемо підбирати ключик. О, покльовочка, покльовочка. Тичок, тичок, тичок. Да, я ж не... Закусывать. Закусывать. Ну давай, за выход. За выход. Так это домашнее или нет? Mm-hmm. Я думаю, домашнее. Настоящая домашняя свинь. Так вот все отрезанное, ну? Или нет? Что-то другое. No. Попробовать, что оно такое. No. No. Так кусочек попробовать. Ну, Владика, сколько? Ну що, друзі, пообідали вже, зараз у нас залишається десь пару годин до вечора і спробуємо піймати якусь щучку. Зараз трохи вище піднімемось на моторі, там де комишики, там де, ну, повинна стояти щука. І будемо сподіватися, що сьогодні щось ще піймаємо все-таки.
що, друзі, 2 години дня зараз. Хлопці мене трохи вище підняли. І зараз буду так проходити, сплавлятися і спробую зараз покидати в русло. Можливо, щучка стоїть не в березі, а десь на бровці, на ближче до русла. Так що, погнали. Поставив 4 дюйми силікон. Ух, є, блін! Друзі, була реальна клювака. З русла клюнула тільки що щука. Ну, зійшла. Чомусь не просіклась. Не зрозуміла, яка була. Ну, реальна клювака була все-таки. Ось 4 дюйми. Ну, погнали далі. В русло туди, отам вона стоїть. Що, друзі, вже темніє, так десь 3 години. Півгодинки десь у нас залишилося порибалити ще. Ну, не клює. Після обіду реально чомусь щучка не клює. Хоча і до обіду особа не клювала. Ну, хоч якісь клюваки були до обіду. А після обіду одне холосте клювання було у мене і все. Більше нема. Можливо, ще буде якісь. Зараз півгодинки ще залишилось. Можливо, щось все-таки да влетить. Будемо сподіватися. О, друзі, клювання. Блін! Зійшла. Реально було клювання. І зійшла щучка. На жаль. На жаль, зійшла. Так, ну що, друзі, зараз вже майже 4 години і так вже темніє. Мабуть, будемо завершувати на сьогодні риболовлю. Така у нас вийшла передновогодня риболовля. Ну, сьогодні щучка реально пасивна. Клювання були, ну, але дуже мало. І якось щука сьогодні підвисала. Просто ось, що в мене дві, що окунь, що щучка підвисла, ну, оця друга щучка так, ну, клюнула. 4 клюваки тільки було. 3 до обіду і 1 після обіду. Ну, після обіду так і не взяв. Холоста була клювака. Дімончик піймав одну щучку непогану, 1600 кг. Ну, а Владик ще не знаю, ну, начебто нічого не піймав. Тільки зламав спінінг. І все. Так, відзначився в кавичках. Так що така, друзі, риболовля. Ну, реально, сьогодні чомусь неактивна щука. Хоча ось ми нещодавно були з Тьомою, та буквально ось пару днів назад, на малій річці, недалеко від дому, на річці Сировоці. І там реально попали на жор щуки. Вона, ми так вже приїхали після обіду, буквально на пару годин, і просто реально щука, ну, клювала. Було багато клювань, піймали ми там по 4 щучки, і така, ну, я вам скажу, щучка реально гарна. Від 700 грам і до 1100 кг, такі непогані екземпляри були. Так що вставлю, там Тьома щось знімав, я тоді камеру не взяв, Тьома знімав, і вставлю пару кадрів з тієї риболовлі. Так що на сьогодні всім до побачення, до нової зустрічі і подивіться ці кадри з тієї риболовлі. Друзі, у Макса клювака. Бачите, от комиші залізли, як її дістати звідти. Тут і глибоко, мабуть. Тут, мабуть, глибоко, так? Да? Залазить.
Глубоко? Ну, це максимум, куди я можу, походу. А ну, може, на, подержи. Так, це нам ще Дімка нужен третій, да, і буду як на той рибалці. Виважування. І така також, да, грамів 800 щучка. Оце і Фрік Слім сьогодні. Кілушечка у Макса також. Дивіться, хоч, до речі, хотів сказати, у Макса сьогодні обновка, нові чоботи, от якраз їх вистачило, щоб взяти щуку. Ні, ну Максова така красунька, я думаю, кіло 200 буде. Це 100% залік, 50 плюс точно. Кілуха. Кіло 100 майже, кіло 0,85. Більше моєї. 50, рівно 50. Да, десь в тих межах. І дивіться, що працює у Макса. Ось такий селектівський твістер. Select Freak Slim, да? Да, 3 дюйма. Видовжений, 3-дюймовий, да? Ну, може, з хвостиками більше буде.